Параграф 18. Біблія як історичне джерело. Виникнення монотеїзму. Релігія євреїв, що виникла на початку другого тисячоліття до нашої ери, називається юдаїзмом. З поміж інших давніх релігій її вирізняла віра в єдиного Бога, творця Всесвіту і людини. Така релігія називається монотеїзм. Євреї вважали за необхідне дотримуватися заповідей, правил, обов'язкових для всіх людей. Скрижалі кам'яні дошки з десятьма найважливішими заповідями Маїсей, згідно з ученням, одержав від Бога на горі синай. З біблії. Шість день працюй і роби всю працю свою. А день сьомий, субота, для Господа Бога Твого не роби жодної праці, та й син твій та дочка твоя. Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі. Не убивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво на свого ближнього, не жадай ані всього, що ближнього твого. Біблія історичне джерело. Біблія найвидатніша книга, яку видають і читають частіше, ніж будь-яку іншу книжку на землі. Недарма її називають книгою книг. За релігійними уявленнями євреїв Бог подарував їм єврейську біблію Тору. Повна єврейська біблія називається Танах. Це слово складається з перших літер трьох частин єврейської Біблії Тора. Християни називають її «П'ятикніжжя Моїсея, Невієм, Пророки та «Кетувім» Писання. Усю єврейську Біблію та на християни називають старим заповітом Біблії, першою її частиною. Християнська Біблія містить у собі старий заповіт, перша частина та новий заповіт, що є її другою частиною. Біблія є одним з найдавніших історичних джерел. У старому заповіті розповідається історія єврейського народу, а також його сусідів філістімлян, фінікійців, асирійців, вавилонян тощо. У новому заповіті можна знайти відомості з історії давнього Риму, римських провінцій на Сході. Учені вважають, що багато з подій, які описано в Біблії, відбувалися насправді. Про це свідчать насамперед дані археологічних розкопок. Одним із прикладів є історія відкриття Асирії. Із цієї землі вийшов Асур і побудував Ніневію буття. Так у старому заповіті згадується давня могутня Асирія. Тривалий час згадки про цю країну вважалися легендами, але після археологічних експедицій середини ХІХ століття в Месопотамію біблійна Асирія стала історичною реальністю.